Найкращий натуральний матеріал для укриття полуниці від зимових морозів це сніг. Та місцеві фермери використовують для цього агроволокно, адже на сніг тут особливо не розраховують. Тим часом морози можуть вдарити несподівано навіть навесні. Щоб захистити ягоду та зберегти майбутній врожай, тут вкривають полуничні плантації спеціальною плівкою. Щоб не замерзли ягоди, цвіт ягода змерзне не буде. Зиму І тепер сперед мороза. Дозріває ягода приблизно через місяць. Та от чи буде кому її продавати? Питання, на яке поки фермери відповіді не мають. Адже ягода псується дуже швидко. Не встигнеш продати, можеш все втратити. Та поки полуниця лише цвіте, ранні овочі вже дозріли. І хоч врожай цьогоріч і гарний, селяни скаржаться на нестачу покупців, адже усі оптові ринки закриті. Попередні роки це були роки дуже хороші, коли можна було вивозити свою продукцію, скажімо, у Прибалтику, Білорусію. Ранню капусту, овочі, перець це були дуже хороші роки, і ми були, всі люди були довольні. Тепер час змінився, і щоб сьогодні виростити це одно, но впираєшся усе у збут цих ранніх овочів. Це сьогодні дуже велике переживання у всіх людей нашого села і не тільки нашого, але я думаю, що і по всій Україні, де займаються люди вирощуванням ранніх овочів. Щоб виростити городину, потрібно вкласти немалі кошти та багато сил. Купити добрива, утеплити, прополоти, розповідають селяни. Зараз питання, чи вдасться хоч щось заробити. Якщо сьогодні закупити тільки один КАМАЗ на возу, то це мінімум треба віддати до 7 тисяч гривень. Це дуже великі затрати. Кожен день треба в Горках робити, удобрення, удобрення, купляти, пускати їм удобрення. На базар їхали а там оптом забирали. На прошлі роки так було. Надіємося на ліпше. Як там буде, подивимося? Селяни схвильовані, не на жарт, адже для багатьох родин городництво або ж вирощування квітів чи ягід єдиний спосіб заробітку, вже переживають дуже ті наші громадяни, села, які вирощують не тільки овочі, а й цвіти. Якщо раніше за цвітами приходило багато людей. З других областей і це було для нас і для наших людей добре, і було добре для них, бо вони мали збит цих овочів або цвітів, і з цього могла жити сім'я. Як зможемо кажуть, наліво, направо допомогти тим людям віддати їй, щоб вона не пропала, не взираючи на ці великі дуже затрати на сьогоднішній день. Тож чи вирішиться ситуація з ринками збуту протягом літа поки невідомо, та фермери все ж не втрачають оптимізму.